У Дніпрі презентували пазл з краєвидами міста. На них річка, Монастирський острів, парк Шевченка та інші пам'ятки та вулиці Дніпра. Це вже другий пазл з краєвидами міста. У кожному по 500 елементів. А ілюстратором нової гри «Головоломки» став Максим Паленко. Отримати таку забавку непросто, бо випустила обмежену кількість пазлів. Редакція телеканалу «Відкритий» вирішила дізнатися більше про ексклюзив. І про це в ефірі новин нам розкаже директорка департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання Дніпровської міськради Дар'я Біла. Вітаю вас. Добрий день. Тож, розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, як та за яким принципом обирали художника, чиї роботи розмістили на пазлах? Все дуже просто. Коли під час своєї роботи я познайомилась з дитячо-юнацькою військово-патріотичною грою «Сокіл Джура», багато матеріалу читала на цю тему і познайомилась з книгою з одноіменною назвою «Джура». Сам текст прекрасний, хвала автору, і ілюстрації мене дуже зацікавили. І з того часу я почала слідкувати за роботами Макса Паленко, бо саме він є ілюстратором даної книги. Я написала Максиму, ми з ним досить легко скомуніціювали, він погодився також швидко, але робота була в нас довгою. Прописували кожен елемент, тобто він отримував технічне завдання, в якому було чітко вказано, що хочемо бачити тут, і я би хотіла також згадати Олексія Герасимовича, який прекрасні робить фотографії з коптера, з висоти пташиного польоту. І коли ми з Максом вигадували, як саме має виглядати пазл, ми зійшлися на тому, що от велич міста, її треба якраз з неба показувати. Серія лімітована. Чому її зробили лімітованою? Скільки було виготовлено цих пазлів і як їх можна отримати? Лімітована серія, тому що це міські кошти, це міський бюджет. Перший пазл було випущено в рамках року Олександра Поля у Дніпрі. Після презентації у нас директ просто завалений був департаментом про те, що давайте, ми хочемо придбати. Ми зараз думаємо над механізмом. Дві дівчинки маленькі, у яких, я так розумію, що матусі перемогли в фотоконкурсі, вони відписались, що у дітей така ініціатива, вони хочуть виставити свої пазли на аукціон і виручені кошти передати на допомогу нашим воїнам. Тому ми зараз теж над цією ідеєю думаємо. Ми робили вже перший розіграш на сторінках Департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання. Там умова була зробити фото, можна попередні якісь фото свого улюбленого місця у Дніпрі. У нас обрані були переможці, далі ми собі бачимо ще серію розіграшів даних пазлів, але тепер з урахуванням цих пропозицій, скоріш за все, це будуть аукціони. Ось саме про оцю умову, що дніпряни мали у коментарях написати про саме улюблене місце у Дніпрі. Яке найбільше до душі нашим дніпрянам місце? Самі дніпряни, вони здебільшого надсилали фотографії з вулицею Яворницького. Було багато ще з Прибрежного, з Короленка, Слобожанський, скіт-парк новий. Та? Де можна зібрати ці пазли? Ось, це також цікаве дуже питання. Я вам за нього вдячна, тому що теж звертались з таким запитанням. Ну, найперше, це всі заклади позашкільної освіти отримають по декілька примірників даних пазлів, тому наші вихованці, вони в своєму закладі, та, який відвідують, вони можуть прийти і зібрати разом з друзями пазл. Ми також передамо до музею історії Дніпра, ми передавали перші пазли до музею історії Дніпра. Які плани на наступну серію пазлів, чого чекати у третій серії? Задумувались про нічний вид, давайте так, про романтику. Хто був на лівому березі на житловому масиві «Сонячний» коло літака і споглядав вид на правий берег? То, я думаю, собі вже в голові десь уявив цю картину. І далі ми також маємо на меті зображати не тільки центральну частину міста, зображати і інші наші масиви прекрасні, різні райони. Тому що Дніпро, воістину, прекрасне місто з чарівними краєвидами. Хочеться зобразити, більше приділити увагу приватному сектору. Подивимось, зрозуміло, що тепер після війни на наших пазлах з'являться блокпости,
на наших пазлах з'являться опорні пункти, на наших пазлах десь будуть коктейлі Молотова і військова техніка, і в цілому все, що притаманно даному часу, бо ще раз наголошую, що ці пазли, вони і про історію. Я вірю в те, що Дніпро вистоїть, я вірю в те, що ми захистимо його всі разом і продовжимо не тільки серію пазлів, а продовжимо писати сміливу і красиву історію дніпрян, історію Дніпра і історію України. Дякуємо вам за розмову та за те, що приділили нам час. Бажаємо вам натхнення, якомога більше таких цікавих ініціатив. Я нагадую, гостею прямого ефіру на відкритому була директорка департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання Дніпровської міськради Дар'я Біла. Говорили про пазл з краєвидами Дніпра, який презентували до Дня української державності.